Родной мой, мы вас ждали, я ждала вас 20 лет. <решит> Президент Поцеловали. поцеловал. После СВО будет следующая война. Надо фильтровать, базар реально. И не позволяй себя в студии федерального Поманить. канала уговорить ты. Как так можно э -э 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 -э. Это враги России. Привет вам, мои люди. Что бы я тут дивилась, вы думаете, в своем экране, а вот что? Есть ли нужда А у Сіманьян спитали, чи був серйозний супротивник на виборах Путіна для Путіна, на що Сіманьян сказала, нужен ли серйозний соперник? Зачем? Why?» – говорить Сіманьян. Ну і з її виразу обличчя видно іскренне удивлення цим вопросом. А дійсно, для чого Путіну необхідний сильний суперник? Він же може, дайте подумати. Перемогти на виборах? Це що тоді влада поміняється на виборах? Ніколи в житті Росії такого не було. В існуванні Росії такого не траплялося. Аж тут раптом виявляється, може бути для чого? Питає Сіман'ян. Вайзеннонідфосіріс опонент. Вайдуовейсейндевеї на що в неї питають, слухайте, а ну якби можливо. Треба було би на що відповідно Сіманіян відповідає, почому ви завжди десь Возможно, потому что это Америка они, в принципе, привыкли считать. Это ви почему-то не считаєте ні людських жертв, ні э, втрат вашої техніки. Ви не рахуєте гроші, які витрачені на ракети, і ті ракети запущені по території України, які би могли би э, слугувати. Не знаю, плюсом до вашого державного бюджету. Ну і відповідно, в принципі, не звикли рахувати російський бюджет, потому що? шо, що? що, ну треба буде ще напечатати цих ваших дерев'яних зайчиків рубліків. Не проблема. І каже, чому ви вважаєте, що то, як ви живете, лучше, ніж то, як живемо ми. Ну не знаю. Можливо, тому що якщо взяти середньостатистичне місто на Території Європи і середньостатистичне націльний пункт на території Росії, бо важко назвати його містом і порівняти то можна зрозуміти, хто живе краще. Можливо, саме через це Європа продовжує говорити: спробуйте, а ви спробуйте, поживіть краще. Хоча краще для Росії, звісно. Не потрібно краще за Путіна на Росії, ніхто не потрібен. Чому? Тому що коли він приїжджає кудись, то його зустрічають, як то кажуть, усім сілом. всі прибігають цілувати йому рученьки. Його. Хоча давайте бути чесними: ніхто не знає, де ті рученьки перед цим Путін тримав. Якщо що, я маю на увазі чемоданчик, з яким він постійно путешествує. Мой любимый зарубин вернулся. Рубрика. Мой любимый зарубин» вернулся к нам в ефір. Наконец-то мы побачили взгляд изнутри. А то, ми знаєте, все ізвнє, дай звнє. Із все очима американців дивимося на російське народонаселення. А тепер, нарешті, побачили їх от зі середини прям. Напишіть, ні, це моє! Напишіть мені солдата я. Напишіть, що це ви приймете. Ми нет, ваш, мой, вас ждали. Я ждала вас 20 років. 20 років вас ждали. дождались. Навіть не знаю. Втішити цю жіночку чи ні? Якщо Путін приїхав, то нічого доброго це точно вам не несе за 20 років. А, цікаво, що ж він їй там напише? А можливо, а давайте подумаємо, поки ми не бачимо наступного кадра. Можливо, він намалює кошку відзаді? Можливо, він намалює їй залишить на пам'ять знаєте, такі наскальне начертання, чим дедушка відлічається від бабушки. Можливо, він на намалює їй с різинову пну або ж варіант відповіді у відео розказують рукоді вашого музею. як... До речі, бачите, тепер цей наскальний малюнок, який Путін зобразив на е, листочки паперу, піде в музей Обов'язково в цьому самому населеному пункті. Розказують які глибокі корні хороший. скоро отремонтуємо ваш музей. От нам тут розказують які глибокі корні у вас здесь. Город, какие Скоро трімотіруємо музей. Я думаю, що а, оскільки за ремонт музею візьмуться, то значить дорога не відремонтована, будинки не відремонтовані, газу немає. Світло по годинам, воду треба набирати десь в сусідньому а, селі. Ну десь а, так, значить, все це виглядає. Вас виквіасалі. Яма солдатами там тіття об'єктів. То хорошо Передавайте, признати передавати, а можна подарувати здоров'я погибшим.

захопився. Не. Ти протягнув. Е, да. Да, Даже его президент поцеловал. А ви Правда думаєте, що цим треба пишатися? Я перепрошую. Привід для гордості? я перепрошую, цього мальчика більше мить в цій житті не будуть, тому що його Путін поцілував. Он Путіним поцілований. Так що ми заціловані. О, краще б він бабушку поцілував. 10. Завтра в класі та зі проснешся в школі. У нас канікули Отлично! <ріст> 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 звіздою ти проснёшся завтра утром, мальчик. Уявляєте, дитина, отак, от їй 10 років, вона буде дорослішати і буде ходити з постійним клімом на чолі, бо, здається, саме в чоло його Путін поцілував, бо його поцілував Путін. Отак йому зараз 10 років, і такі: А хто той йде по вулиці? Та це ж мальчик, которого Путін поцілував. А потім йому буде 20 років. Він так буде ходити, чухати собі, значить, пузіка своє. І всі будуть казати, а хто хто це йде? А всі будуть казати, о, це ж мальчик, якого Путін поцілував. Потім йому буде, можливо, 30 років, якщо він, звісно, 18 не піде. Десь на СВО, ну і відповідно там, ну ви розумієте. Фінал цієї е, історії. Справа в тому, що чому я згадала про те, що він піде е, на СВО, тому що на Росії нова релігія. Ви думали, що ця релігія називається якось християнство, православні вони чи ще хтось? А ні, в них нова релігія. Це довга війна. Потому... Шесть ближайших лет нужно рішить uh, кардинально эти проблемы. Шесть лет Тенденції надо в войне победить. Пока вот эти ближайшие шесть лет надо в войне победить. А чтобы в этой войне победить, но, надо врати штоптес, меня поймать і не можете. Я ж так сказати, самі кажете в найближчі шість років. їм треба перемогти в цій війні. Знаєте, я трошки э, розумію, що вас дістала постійно ця аналогія, постійно ця фраза про те, що там Київ за три дні, бров піднімем, Київ падьот і так далі. А тут він говорить про те, що в наступні шість років нам треба перемогти у цій війні. Далекоглядні плани на наступні роки правління Путіна він довше жити не збирається. Я так розумію. Чого ж то Після СВО – а, а на фронті, ви нікак, к сожалению, нікаті увійдеть, що після СВО буде наступна війна. Тому, мальчик поцілований Путіним, в мене для тебе погані новини. Дивись, якщо в наступні 6 років ти ще можеш подорослішати, то ти встигнеш на наступну війну. Как мальчик поцілований Путіним. можливо, навіть будеш наступним пригоженим. Возможно, навіть возглавиш наступних вагнерівців. Можливо, якщо, звісно, Росія буде існувати, а то може, як он. Белгород начнешь распадаться на запчастыны. Бо мало ли, знаете, что тут с Белгородом происходит. Почему, значит, про меня там все гадости не орет, что в Донецке для народа власти делают буквально все и улыбочка. В Белгороде вот хоть детишек 9 тысяч уже начали возить, а у нас здесь они как жили на самой линии фронта если так и живут. А вывозим их на пару недель на море мы с Андрюхой. Ха, какая, То есть вот все, что делает власть, она не видит. Кутва, <танец> поэтому я спрашиваю про хранітури. Ви довго будете і здесь, в вот эту хатську. Як ви думаєте, про кого каже Володимир Соловйов. А я вам скажу про Тетяну Монтян. А пам'ятаєте, була у нас така на території України? М, жила собі тут, тішилася, радувалася, а потім якось хоп. І оказалась на території Росії. І там вже почала розказувати, яка Україна значить непорядашна страна. А Росія молодець. Ну, але бачите, недовго музика грала. Недовго мальчик танцював. Не знаю, до речі, чи був він поцілований Путіним. Тим не менше. Тетяна Монтян, знаєте, яке в неї і хобі? Виступала в фінальному бою проти Дарії Ібрагімової в клубному чемпіонаті М1 Україна 2009 року по боям. З правил. от такі е, увлечення і хобі у Тетяни Мунтян. Якщо почитати Вікіпедію, наприклад, то ви зможете дізнатися. А ще в неї тепер хобі бачите, вивозити білгородських дітей кудись на відпочинок, якщо цим не займаються власті на території Росії, і е, Тетяна Мунтян, яка значить вивозить дітей з Білгорода, виявляється. Поняття немає, що робить руська власть, можливо, тому що те, що вона робить, це не видно. А Владимир Славйов, який сидить в студії в своїй тепленькій, і який чомусь не з Білгарада веде цю трансляцію, точно знає, що вони роблять. Я зараз не захищаю ні одного, ні іншого, але тим не менше так приємно дивитися, коли вони отам. влаштовывают суспільний резонанс в народе один, між, э, один з одним. Вот дуже мне. Занимающийся в нашей стране политикой, собирающий с доверчивых граждан денег, ее никто не контролирует. У нас вообще есть люди в силовых структурах, которые вот... Они заняты, а Заняты расследованием теракту. Подождите, им нема коли зараз. Чуть вот сейчас вот займутся и правильными делами. Займутся этим Белгородским, ЦИП-сошным сайтом займутся криптобанки, который такое говорил о Верховном, что вопросов нет. Я лично сторонник того, вот мы всегда очень аккуратно, деликатно действуем на территории Украины. Да, мы не цепляем мирное население. Ой, дякуемо, что вы не цепляете мирное население. Дякуемо. Прям, знаете, вид души Відлягло, от прям камінь впав ще раз. Якщо ви не почули, дякую за те, що ви не чіпаєте мирне населення в Запоріжжі, в Херсоні, в Маріуполі, в Криму, в Харкові, в Сумах. Ну і власне кожного дня, коли запускаєте ракети по території України. Дякую вам, що ваші надзвичайно точні ракети потрапляють аби куди на території України, і відповідно оминають місцеве населення. Но они поэтому к нам так и настроены, потому что мы бьем по военной инфраструктуре, они бьют по Белгороду, и у себя в соцсетях все это показывают. Иди к этой. Иди к этому і этому... ну давайте так. Ми не те, щоб этому радувались, особливо ми будемо Діка радуватися, коли ми повернемо всю Запорізьку область. Ми будемо дико радіти і вітати наші сили оборони, коли повернемо лівий берег Херсона, коли повернемо Крим, коли повернемо Донецьк, коли повернемо Луганськ, коли повернемо кордон 91-го року. Що там з вашим Білгородом? Нам розова з фіолетовим. Чесно, публіка українська. У них вообще в голові бі полярка ну? та ні, у нас не подождите. стапит. Давайте зараз не, не наговарювати на українську публіку. Тобто, от персонаж стверджує, що український народ в розстеряності каже: він не знає, що їм робити, бо з однієї сторони Росія не б'є по об'єктам, де живуть мирне населення. Значить, з однієї сторони, Росія не тероризує населення України. А з іншої сторони, їм треба радуватися, що Україна б'є по Білгороду. Кажуть, прям не знають, що робити. Українські люди не знають, що робити. Знають донатити на Збройні Сили України. Їм треба поставити на місце. Я думаю, Харків треба обісточити до такої степені, щоб він став ніжспособним. А, а я перепрошую, біполярка точно в українського народу. За 30 секунд ми почули дві. Абсолютно полярні версії. Перша версія про те, що ви не чіпаєте мирне населення. Друга версія про те, що Харків треба е, стерти з лиця землі, вимкнути світло, щоб е, у людей взагалі не було доступу до інтернету, е, світла, води, е, опалення і так далі. Ось ці 800 тисяч чоловік, які там залишились, сіли в машини пішком стюками на повозках і на запад. Відчуваєте цю любов? Братського народу. Відчуваєте, я прям. Не знаю, в захваті, прямо обійняти захотілося за горло. Сильно. Що по болярки, я перепрошую? Це вже симптоми, чи ще ні? Це вже можна поставити діагноз по тілі, тілі екрану, чи треба таки з візитом до відповідних структур? І те ж саме з'явилося з іншими городами, в тому числі. Можна і на Восток, в. я знаю, що в Білгороді готовий пункт времени розміщення, можемо прийняти. Как хорошо, що у вас в Белгороде есть пункты временного э, розташивания, так. Да? Как хорошо, это ви хорошо придумали. А Белгородцев когда туда будете пускать, а? Потому що они как-то очень подунили, вы знаете. Вот даже Тетяна Монтян прийшла их спасать. Розумієте? А вам до них все сиділа нема. Э, дивіться, поки э, українці. Підуть в пункти временної дислокації в Білгороді це вам просто довго чекати доведеться. Тому пустіть, поки білгородця пускай там поживуть. Їм зараз це нужніше, їм зараз це знаєте життєво необхідно, я би навіть так сказала. Тут одна гражданочка, яка білгороду має ніякого відношення, починає говорити, що федерацій нічого для Білгороду не роблять. Тут же підключається непонятно, що робить в нашій країні українка Монтян, Который говорят, а вот в Донецке вообще взагалі не делают, даже не допомагають. Людей не вивозять в Донецький. У 2022 році сколько людей вивезли, да, коли почали бомби? Е, дивіться: викрали, е, депортували, е, посадили до в'язниці, це не вивезли, це не евакуювали зараз. Ви трошечки. Я розумію, що складно, бо російський словник нових термінів він дуже складний для розуміння. Але евакуація громадян з-під обстрілів, і викрадення, вивезення, терор, тортури це не рятування людей, це їх знищення. Тобто, виходить, що мантян своїм там подільником збирає гроші, а вона займається дітьми, Донецька, Українка. А власти, Пушилина и все прочее, получается, ничего не делают. Ничего так, да? Ну, получается так. Получается так. А деньги вы выделяете Пушилину? Получается так. А Пушилин, получается, ничего не делает. Забавно, получается, скажите? То есть это не дискредитация нашей власти, это не прямая ложь. Это манипуляция, непостачайшая. Оказавшихся причем... здесь укра Напомню, что говорила эта гражданка по поводу Верховного Главнокомандующей сейчас, чем она занимается. Что, все нормально, что ли? Ну, боль, горе. І навіть топтатися, навіть танцювати на костях. Так, топтатися на костях это ви зараз про Маріупольський драмтеатр чи про інші міста, які ви намагаєтесь знищити і стерти з лиця землі. І у вас то дуже гарно виходить, до речі? Так тільки добрі російські люди почали просипатися, хто в 6, хто в 7. У кого у графік? І стали скроллить свою ленту в Телеграмі. Тут, в общем, у них ä, і сердце зашлось, так сказать, в радостном трепеті. Як думаєте, від чого радостний трепет разнесся жилами російського населення? Є варіанти відповідей у вас? Я думаю, что у вас есть правильный вариант ответа. Там появились такие приятному, приятные нашему сердцу сообщения о ракетных атаках. Но ну, уже традиционно в воздух поднялись 4 ракетоносца, то 95 многочисленные взрывы в Харькове, многочисленные взрывы в Кривом Роге, многочисленные взрывы в Виннице. Такие приятному, приятные нашему сердцу сообщения о ракетных атаках. Но ну, уже традиционно в воздух поднялись 4 ракетоносца. Я вам зараз нагадаю. Я лично сторонник того, вот мы всегда очень аккуратно, деликатно действуем на территории Украины. Да, мы не цепляем мирное население. Но они поэтому к нам так и настроены, потому что мы бьем по военной инфраструктуре, они бьют по Белгороду и у себя в соцсетях все это показывают. Иди к этому радуются. Появились такие приятному, приятные нашему сердцу сообщения о ракетных атаках. Но ну, уже традиционно в воздух поднялись 4 ракетоносца, до 95. Як незручно, так? коли вас постійно тикають носом в ваші же продукти життєдіяльності. Скажіть якось неприятно стає так, якось під носом вогко. Але тим не менше, а, історія продовжується. І а, суспільний резонанс в російських телеекранах. У России, безусловно, есть враги. И мне странно слышать в этой студии логику этих врагов. Когда есть... Георг Мерзаян называет какую-то часть моих сограждан соевой оппозицией, я хочу спросить, какого черта Георг Мерзаян позволяет себе критиковать часть моего потому народа? Потому что это устоявшиеся. Это люди, которые пришли выразить... И они могут быть не согласны. И хорошо, наши силы... Это не отменяет когаузии. существование соевой оппозиции. Какая вы оппозиция? Это не, не соевая? Какая? Гороховая оппозиция? Угомонись. Алексей Сергеевич, это те, моих сограждан. Эти люди пришли... Надо отмечать... А вы не подеретесь, я не подстрекатель. Надо как фильтровать реально. и не позволить себе в студии угомонись, федерального канала оскорблять моих да. соотечественников. короче, никто никого, короче, никого не стыни... Как так? Ну что такое вообще? Я считаю, ой, что, ой. что ой, это враги России, которые работают на раскол общества. Ты, Ты что, Мирзоян? Конечно, которые говорят, что у нас есть какая-то соевая позиция. Что Никакой позиции у вас там нет. І на цей вопрос прекрасно відповіла Симоньян, яка сказала том, что що Путину какие Путіну якісь соперники, тим більше, якщо вони будуть хоча б десь схожі на опозиційну думку. Я думаю, що про те, як Путіна вітали з перемогою всі, хто йому составляв конкуренцію на виборах, ви вже бачили. Ну і насолоджувалися цим. Дійстям, наскільки можна тим всім насолоджуватися. Ну що, на тому а, завершуємо і з опозицією, і з Путіним, і з поцілунками. І, відповідно, з суспільним резонансом. Нехай його на території Росії буде більше. Чого їм і бажаємо. Дякую вам за перегляди, за вподобайки і коментарі окреме. Дякую. Ну і, звісно, побачимось в наступному випуску. Обзора пропаганди, папа. -па.